2020 став плодоносним для столичного зоопарку. Цьогоріч там народилася рекордна кількість звіренят – олені, мавпенята, альпаки, бізони, поні та багато інших тваринок поповнили ряди київського звіринцю. До зоопарку завітала і наша знімальна група, аби познайомитися з малечою і дізнатись, як вони себе почувають в такі зимні льодові дні. Це, знайомтеся, наша поні цього року народжена, їй наразі 6 місяців. Назвали її Малюбу, бо вона народилася дуже сонячна така. Руденька Малюбу вже їсть дорослий корм, але все ще потрохи продовжує пити материнське молоко. Право вона на це має, адже поні годують своїх дитинчат приблизно до 1 року. Такого зимного дня звірятко не мерзне, запевняють працівники. Шетландські острови, де була ця порода виведена, вони достатньо в таких сурових умовах знаходяться. І ця порода на зиму має дуже густу шерсть і добре переноситься в морози. Поповнення сталося і в родині оленів. Тут в червні народилась зайка. Коли вона вперше встала на ноги, то почала чудернацько пересуватись, наче стрибати. За це і отримала таке ім'я. Її мати вже не вперше дарує зоопарку нових мешканців. Вона народила його у будиночку і вже надвечір воно слідкувало кругом за матір'ю. Мама вона у нас хороша, вона своїх дітей ні разу не кидала, і тому і це дитятко, з ним буде все добре. Цей вид оленів проживає в українських лісах, і холод їм не загрожує. Єдине, що заважає, так це лід, їх копита не пристосовані до слизької землі. Тому олені, як і решта тварин, вимушені пересуватись спеціальними доріжками, що для них розчистили доглядачі. Повністю прибрати лід у вольєрах складно, стверджують працівники. Тут мова не йде про використання хімічних засобів, бо вони шкодять тваринам, а пісок не знищить так звану ковзанку. Посипка піском і тирсою також не є ефективною, бо вона викликає у тварини таку собі псевдобезпеку. Тварина може розігнатися, почати стрибати, але воно не несе функцію і може послизнутися. Тому в зоопарку дуже чекають на зміну погоди. Ну а далі прямуємо до Зари – альпаки, яка з'явилась на світ 5 місяців тому. Забарвлення звірятко має актуальне до цього року, адже народилась вона вже у масці. Біленька пляма на чорній мордочці так і нагадує засіб особистого захисту, без котрого в наш час нікуди. Тетяна Остролуцька, Олександр Шурубура. Новини «Правда тут».